душа.
Господу весь новую, новую.
Одні танцюють слави Бога так сильно. І мені згадалися два герої Біблії, Давид і його дружина Мелхола. Далі нічого не кажу, результат всі знають. Алілюя. Давайте будемо як Давид танцювати! Алілюя! Будемо славити Бога так, щоб чули всі. Ви знаєте, що кожен крок, кожен танець, який ви робите заради Бога, це танець на голові у сатани. Oh,
Иисусе, я прошу, Тебе, Боже, ты чуешь.